Кримінальна хроніка. У Дніпрі затримали злочинне угруповання вихідців із Грузії. На карбі іноземних гастролерів – низка розбійних нападів, пограбувань і крадіжок в особливо великих розмірах. Під час спецоперації правоохоронці були змушені застосувати зброю. Адже зломисники скоїли наїзд на патрульного та намагалися втекти на автомобілі. Іномарку з простріленими колесами переслідували кілька кілометрів і згодом заблокували на одній із малолюдних вулиць міста. Двох підозрюваних віком 32 та 42 роки затримали одразу. Пошуки ще одного зухвальця тривають і досі.